Не визнаєш російську агресію, публічно заявляєш про це, пропагуєш – злочинець. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про колабораціонізм. Законопроєктом передбачено покарання за будь-яку публічну підтримку дій Росії проти України, її незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях, інформаційну пропаганду, добровільне зайняття посад в органах влади так званих республік та окупованого Криму, надання матеріальної допомоги та фінансування воєнізованих формувань та інші дії, які загрожують національній безпеці держави. Якщо законопроєкт підтримують у парламенті, то підозрюваним у колабораціонізмі в деяких випадках загрожуватиме від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Чи заборона обіймати певні посади від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Закон автоматично забороняє участь у виборчому процесі, доступ до держтаємниці, діяльність політичних партій, громадських організацій, профспілок, що здійснюють колабораціоністську діяльність, якщо це, звісно, доведено судом. Простими словами, якщо людина публічно скаже, наприклад, в телеефірі чи на мітингу зі сцени, що підтримує російську агресію, погоджується з окупацією Криму, автоматично підпадає під покарання. А тим більше, якщо людина працювала в органах так званої місцевої влади ЛНР і ДНР. І деякі експерти переконані, такі зміни конче потрібні Україні. Вони справді можуть сприяти агресору і шкодити всьому суспільству. Тому суспільство, щоб захищатися, воно просто однозначно повинно мати якийсь такий серйозний інструментарій. Фахівці пояснюють, що такий закон має бути вже давно, адже пряма агітація, поширення російської пропаганди, допомога терористичним організаціям руйнує всю інформаційну безпеку України. Щоб у нас очистити інформаційний простір від ворожої агентури, щоб він був більш-менш цілісний, щоб ми розуміли, що країна – це ті, хто її любить. Якщо законопроєкт підтримують, то важливо, аби кожен розумів, за що буде відповідальність та що саме буде вважатися колабораціонізмом. А найголовніше, кажуть експерти, щоб була невідворотність покарання. Будь-яка пропаганда дій агресора і популяризація самого агресора, звичайно, що мусить чітко визначатися законом. І закон потрібен саме для того, щоб ті, хто потрапив в якусь двозначну ситуацію, чітко для себе могли розуміти, мені йти туди чи туди, знаєте, роздоріжити. Питання колабораціонізму за роки війни на сході України підіймається вже не вперше. Були й схожі законопроєкти, але їх не підтримали у парламенті. Як і тоді, так і зараз у цієї ініціативи чимало противників. Вони кажуть, що такий законопроєкт недемократичний, та від нововведень будуть страждати люди, які стали просто заручниками обставин. Понимаете, в чем самая большая проблема? Понятийной базы. Когда понятийная база чётко не обозначена, то под хорошее отношение к России или плохое отношение к Украине можно приписывать вагонами там, тысячи людей. І так можна об'явити ворогом народу любого чоловіка. Противники ініціативи попереджають, що такий законопроєкт зруйнує долю тисяч людей з окупованих територій. Я не думаю, що закони о колабораціонізмі і боротьбі з п'ятою колоною – це взагалі признаки сучасного світу. Це, скоріше, відсилка до тоталітарного минулого, де такі незрілі демократії, як наша, мають велику склонність скотитися в банальну диктатуру. І тут вже справа за державою, кажуть фахівці. Аби все ж таки врегулювати питання колабораціонізму та не порушити права людини, треба чітко сформулювати законотворчу базу. То якщо людина точно знає, що ті чи інші її дії, та чи інша форма співпраці з агресором, з окупантом підпадає під кримінальну, адміністративну чи будь-яку іншу відповідальність, то відповідно його права не будуть порушені. Він буде знати, що за це є відповідальність і не буде чинити злочин. Чим чіткіше закон прописує, що саме карається в нашій державі, а що не підлягає покаранню, тим менше якраз таки підстав порушувати права людини. Законопроєкт про колабораціонізм викликав чимало суперечок і в суспільстві. Одні вважають, що такий закон потрібен вже давно, а інші – категорично проти. Та поки що новий законопроєкт про колабораціонізм лише зареєстровано, а чи підтримають його депутати – покаже час. У нас в країні є таке поняття, як сепаратизм, і ми вживаємо часто прив'язці до Сходу, до Криму тощо. Я хочу запитати усіх, хтось бачив відповідальність в Кримінальному кодексі за сепаратизм? Немає такої відповідальності. Чи є 110 стаття, яка називається «Дії або заклики, направлені на зміну меж території України». Для чого дублювати?
не введення кримінальної відповідальності, не посилення кримінальної відповідальності має значення, а щоб діяв принцип невідворотності покарання.